числа і довіри, день незабутній справжніх надій. Ти найяскравіший з усіх минулих, ти найщедріший із усіх прожитих, священний, неповторний і єдиний травневий день, день перемоги. Дорогі вітали, шановні американці та гості. Сьогодні народи України, всі народи колишнього Радянського Союзу, все професійне людство, урочисто відзначають 55 річницю перемоги до Вітчизняної війни. Наша перемога – це предмет гордості кожної радянської людини, учасника тих великих подій. Велика перемога – наша національна гордість. Саме народи нашої країни внесли вирішальний внесок в розгром фашистського мілітаристського блоку. На кінець наша перемога – цінне загальне людство. Вона позбавила народи Європи від фашистського рабства, відкрила перед цим людством можливість жити під мирним небом. Немає. 53 рази зустрічаємо війну зі сльозами радості і печалі на очах. Велику перемогу 1945 року нашим батькам і дідам дала та свята ненависть до ворога, окупанта і глибока віра у праведність своєї місії захисника вітчизни рідної землі. За перемогу заплачено мільйонами життів, віддано стільки здоров'я, сил і матеріальних ресурсів, що висунуло на десятки літ праці за мною щасливого життя неодному поколінню. Полум'я віри, прошуй перебачення, залишаючи на собі розгруду хлопців за мене. Тисячі наших земляків поклали свої вибори життя на вітках свободи Батьківщини. Вічна їй пам'ять шановні ветерани, котрі пройшли горділу війни з надлюдським напруженням сил, постійним ризиком для життя, знесли поранення і каліцтва, але... Почеретний Іван Мігенів, Дубина Михайло Кривоклієвич, Кравченко Леонід Миколаївич, Оглоблін Микола Яків та багато інших березанців, які присутні на сьогоднішньому мітингу або відсутні через хворобу. Неоцінений ваш внесок після воєнного підняття держави з розрухів. Товариші, друзі, ваші діти роблять усе можливе для того, щоб покращити в якійсь мірі життя. Не зважаючи на тяжкий стан, що немає коштів, що практично сьогодні втрачений контроль і допомога з боку держави за сільським господарством, але все-таки працівники полінії ферм зробили все можливе сьогодні для того, щоб прийти до цього свята. Але я сьогодні склоняю голову перед вами і хочу сказати, що держава і ми не все зробили, і не можемо сказати, щоб сьогодні ветерани могли спокійно прожити своє життя, не дбаючи про завтрашній день. Але я вірю все-таки в те, що ми приможемо всі усилля, віримо все-таки у майбутнє, знайдемо собі сили для того, щоб відтворити нашу вітчизну, відтворити той стан і покращити життя і ваше, і майбутнього покоління. І прикладом для нас, хай будуть військові подвиги наших ветеранів. Зі святом перемоги вітаю вас, шановні фронтовики, усіх мешканців Березанки зі святом, з вірою, надією і любов'ю. Дорогие ветераны Великой Отечественной войны, уважаемые зрители, позвольте мне от имени Совета ветеранов войны, Совета Афганцев Березанского района и себя лично поздравить вас с 53-й годовщиной Великой Победы. Мне двойне понятно, где сказка «да». Так как и вы, я принимаю ваши боевые действия. Мне знакомы радость боевого успеха, горе страшных боевых товарищей, слезы на глазах близких.
слишком дорога цена всякой войны, ибо нет ничего дороже, как человеческая жизнь. Дорогие наши ветераны, вы очень много вложили в эту победу. Вы ее ждали, боролись, проливали кровь. И это было сделано не зря, ибо вы спасли своих корабли близкие от фашистского порабощения, самой страшной чумы 20 века. И сегодня мне, как участнику боевых действий, хочется сказать, пусть мудрость никогда не покидает руководителей нашего государства в решении всех военно-политических вопросов. Пусть эти вопросы решаются только за столом переговоров. Пусть пуски и разрывы снарядов гремят только на военных полигонах в учебных целях. Боевые друзья, позвольте от чистого сердца пожелать вам огромного человеческого счастья, здоровья и теплоты родных и близких друзей. Большое вам спасибо за ваш подвиг. Знайшся до своїх читачів. З вітанням районного керівництва землякам з Днем Перемоги. Зі спогадами фронтовиків про бойовий шлях, довгий і важкий, який вони пройшли до цієї перемоги. Ті незабутні різні дні. Мені здається, ніби в багрицях палають над вечірях непричали. Горять братів обрублені серця усіх, кого в атаках ми втрачали. Ідуть солдати в вогнище руде, а ніч, як чорний птах, ляга на річку і на крутому березі веде скривавлена країна перекличку. Дубенко! Я! Урала! Я! Кравцов! Я! Азіма! Я! Романтики нема на полі бою, де треба серце перелить броню, де кожен нерв гримить акордом болю, і ти стоїш обличчям до вогню. А порушені, що на смерть не чекає, мусиш знати, витягнути, і чекає, під рейдом ти мусиш стати, бо ніхто не вставав, окрім нас. Здається, все страшне на місці, і треба йти вперед, а не назад. І рветься серце, що за неї сміяли, і вже не серце, вічні дерева. І ти вставав за покусом вирії, що в вогонь та дим на полі, земля вирії, люди не зоряли. І зблизькали тривожними і влі, багнети наші в літопис писали безсмертний подвиг рідної землі. Воїни визволили, у нього сотні імен, тисячі прізвищ. У нього світле і чорняве волосся, біла чи смугляна шкіра, широко розкриті, чи примружені сірі або золотаво карі очі. Йому було 17, 20, щойно ставши за стіною папи, він відстояв кожну п'ять рівної землі, звільнив її від ворога. Ні, не забути ні війни, навіки в пам'яті вони. Ідіть, герої незабутні, що в серцях у дні майбутні проносимо. Вони, солдати, вітчизні, все мали віддати. Їх подвиг сяє зорцвітом, над вічним світом, вічним світом. Сьогодні день виявив пошану і вдячності загиблим та живим героям-визволителям. Шановні ветерани великої вітчизняни, низький уклін вам!
для награждения медали Жукова. Первая шеренга. Так, вперед. Шагом. Марш! Так, тут первый шеренги. Так, вперед. Шановні братья, дозвольте мені від імені президента України Леоніда Даниловича Кучми вручити нашим ветеранам медалі Жукова. Станьте рядом. Ой!